Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на телеканалі «Надія», програма «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Незалежно від того, яку релігію ви сповідуєте, є те, що об'єднує всі релігії світу. Вам цікаво, що це? Молитва. У різній формі, але вона присутня у кожній релігії. А чи знаєте ви, що об'єднує всі християнські церкви? Молитва «Отче наш». Її ще називають «Господня молитва». Це молитва, якої Ісус навчив своїх учнів, як записано у Євангелиста Матвія 6 розділі та Євангелиста Луки 11 розділі. В Євангелії від Матвія ми читаємо це так. «Ви ж моліться отак, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила і слава навіки. Амінь». Багато людей, помилково вважаючи, ці слова мають бути молитвою, яку ми повинні промовляти слово в слово. Деякі люди розцінюють Господню молитву майже як магічну формулу, начебто самі слова мають особливу силу чи вплив на Бога. Біблія навчає нас протилежному. Бог значно більше зацікавлений у тому, що відбувається у наших серцях під час молитви, ніж у наших словах. В Євангелії від Матвія, також в 6 розділі, ми читаємо: «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися отцеві своєму, що в таїні, а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погані, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство». У молитві нам слід виливати свої серця перед Богом, а не просто переказувати йому завчені слова. Господня молитва повинна сприйматися як приклад, зразок того, як нам слід молитися. Вона, інакше кажучи, навчає нас молитись. Вона дає нам складові, які повинні входити у молитву. «Отче наш, що єси на небесах», вказує нам, до кого звертатися у молитві, до Небесного Отця. «Нехай святиться ім'я Твоє», говорить нам про те, що ми повинні поклонятися Богу і прославляти Його за те, ким Він є. Слова «нехай прийде царство Твоє», «нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі», нагадують нам, що ми маємо молитися про Божий план у нашому житті і у всьому світі, а не про тільки наші власні плани. Ми повинні просити, щоб виконалась Божа воля, а не наші бажання. Нам слід просити Бога про речі, які ми потребуємо так. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. І прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, вказує нам на сповідання наших гріхів перед Богом і на відразу до них, а також на прощення інших, як Бог пробачив нам. Завершення Господньої молитви. «І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого». Це благання про допомогу в досягненні перемоги над гріхом і прохання про захист від нападів диявола. Отже, Господня молитва – це не молитва, яку ми зобов'язані завчити на пам'ять і повторювати її Богу. Це лише приклад того, як нам слід молитися. Пам'ятайте, у молитві Бог набагато більше зацікавлений у тому, щоб ми зверталися до Нього від усього серця, ніж у конкретних словах, які ми використовуємо. Давайте саме так зараз помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і хочемо подякувати Тобі за те, що Ти в своєму слові залишив нам приклад необхідної молитви. Ти показав нам, як потрібно молитись до Тебе, як потрібно звертатись. Дуже добре, що сьогодні ми розуміємо і усвідомлюємо, що ми не обов'язково маємо звертатись до Тебе саме цією молитвою і тільки нею. Дуже добре, що Ти дав нам можливість молитися своїми власними словами і говорити те, що відбувається в наших серцях і в нашій душі. Батько наш Небесний, я прошу Тебе, благослови зараз всіх наших глядачів і навчи нас вірно молитися. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі глядачі, пам'ятайте, молитва – це є необхідність кожної миті нашого життя. І тому ми чекаємо ваших молитовних потреб, прохань чи досвідів за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Нехай Господь поблагословить вас. До побачення.